В Афганістані стався вибух п'ять загиблих, двоє поранених. 25 грудня поряд з комплексом національної розвідки Афганістану в Кабулі стався вибух, в результаті якого загинуло п'ять осіб, і двоє отримали поранення, заявив представник міністра внутрішніх справ Наджиб Даніш. Передає Паш Гвок. за словами представника. Терорист-смертник підірвав свої вибухові речовини поблизу контрольно-пропускного пункту національного управління безпеки. Нагадаємо, 24 грудня у Дніпровському районі Запоріжжя в одній з кімнат гуртожитку стався вибух. Загинули двоє людей за матеріалами сайту НІСУСГОМ.